Дорога креативна міжнародна дитяча школа. Мені дуже приємно, як викладачу курсу, як підприємець, відзначити, що ви всі підприємці. Вас прекрасно вдавалося торгувати, відпускати від себе покупці, представити товар найкращий в своєму ракурсі. Тому я дуже-дуже задоволена, і навіть це виглядало краще, ніж я думала, може вийти. Ми зараз будемо рахувати ті кошти, які ми змогли зібрати. Тому якщо у вас ще є гроші, які ви забули покласти в скриньку Прозоро, ви можете зараз це зробити. Ярмарка не закінчується, вона може продовжуватися і далі, але весь товар, який залишився через надлишок, тому що ви дуже постаралися, всього багато принесли, Оля ще від креативної школи окремою сумою все це вас викупить. Але Оля не зможе донести все це додому, тому ви можете обмінятися між собою, кому що подобається, хто хоче з собою забрати додому. А ми зараз будемо рахувати гроші, які нам вдалося за допомогою вас, дорогі діти, зібрати. І тоді, і зараз оголосимо, нам треба хвилин 10. Добре? А где вы нас потом опубликуете вот это вот? На Ютубе. На Ютубе? Я буду сейчас другим слушать. Боже мой, мама. Я тебе говорил, что шопинг это твое. Шопинг это твое? Ой, я как. Слушайте, я смотрите, даже вот это вот красиво.